Сучасний, яскравий, енергоефективний. Дитячий садок, збудований на Дніпропетровщині, найменували на престижну премію Європейського Союзу. У двоповерховій будівлі проєктувальники поєднали цікаві архітектурні рішення та новітні технології. Загалом в Україні відібрали 13 будівель із родзинками. Обухівський дитсадок – один з них. Тож тепер заклад, у якому навчається понад сотня малюків, побореться за архітектурну першість будівлями із 41 країни світу. 5 фіналістів визначать протягом року. Оригінальний та унікальний. Автор проєкту дитячого садочка в Обухівці – місцевий архітектор. Олексій Валентіров продумав усе до дрібниць. Наприклад, ось ці панорамні вікна від підлоги до стелі не лише створюють ефект життя на галявині, а й роблять будівлю енергоефективною. Насамперед, завдяки втіленню ідеї – орієнтація за сонцем. Через огромні стеклопакети ми буквально запускаємо сонце внутрь поміщення в зимнє время. Таким образом, здесь всегда тепло и наполнено солнечной энергией помещение, и в нем радостно и комфортно. Перший в Обухівці дитсадок звели з нуля у 2018 році. До цього батьки з дітьми викручувалися, як могли. Будували його майже рік і витратили практично 60 мільйонів гривень. Зараз у затишному та сучасному середовищі виховується 115 малюків. Дуже багато було звернень від молодих батьків. І коли ми зробили статистику, майже 15 тисяч місць дітей, які не могли потрапляти по програмі до державного забезпечення дитячими садочками. І тому ми на цьому зробили такий великий акцент, і це був один із пріоритетних напрямків. На Дніпропетровщині втілили чимало унікальних будівельних проєктів, але саме дитсадок в Обухівці, збудований на пустирі 3 роки тому, здобув славу найсучаснішого та унікального в Україні. Для гармонійного розвитку дітей тут є все – від світлих та просторих приміщень до технічного оснащення кожної групи. В кожній групі у нас є смарт-телевізор, музичний центр, в кожній групі в буфетній встановлені посудомийні машини. У нас дуже гарна спортивна зала, в якій є скалодром – це наша гордість, і все необхідне обладнання для фізичного розвитку дитини. Проєктувальники поєднали у двоповерховій будівлі дитсадка оригінальні архітектурні рішення та новітні технології. На даху – сонячні батареї, поряд – власна котельна на альтернативному паливі, всередині – опен-спейс-кабінети, а на стінах можна малювати. Дитячі кімнати дивляться вітражами на південь. Від перегріву їх захищають навіси на фасаді, тож влітку тут прохолодно, а взимку тепло. Де все новеньке, де все гарненьке, в міру яскраве, контраст яскравого і білого, також, що не шкодить навіть зору і емоційному стану. У спальнях білі стелі з намальованими овечками навіть, як навіть казалось би так по-дитячому, але перед сном діти їх рахують. А тепер Обухівський дитсадок побореться ще й за престижну премію Євросоюзу в галузі архітектури. Для участі в конкурсі проєкт відібрали самі організатори. Основними критеріями стали оригінальні архітектурні рішення та користь для громади. У європейців критерії немножко відрізняються від звичних нам. Тобто вони не розцінюють сугубо естетичну составляющую, вони дивляться на соціальну составляющую, тобто як здання то или іное улучшило життя громади чи общества. Цьогоріч за архітектурну премію ЄС змагатиметься майже 450 споруд із 41 країни світу. Україну і серед них Обухівський дитсадок представлятимуть 13 будівель із родзинками. 5 фіналістів визначать протягом року. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал «Відкритий».